Напередадні Дня фізичної культури і спорту у Старобінському фізкультурно-оздоровленчому комплексі пройшло урочисте узнагародження. Грамотами і листами подяки відзначили тренерів, спортсменів і всіх, хто внес вклад у розвиття фізичної культури у регіоні. У церемонії прийняв уділ загадчик сектора спорту і туризму Солігорського райвиконкома Євген Павлов. Ежегодно в преддверии профессионального праздника Дня работника физической культуры и спорта мы собираемся, третий год мы собираемся активно, проводя спартакиаду среди своих работников, и, соответственно, отмечаем лучших по итогам работы за предыдущий год. Мероприємство об'єднало тих, хто присвятив життю здоровому ладу життя і спортивним досягненням. Завершилося свято конкурсної програми. Удільники споборничали у сприті, хуткості і командній роботі. Атмосфера була наповнена азартами, усмішками. Подячна узнагарода була вручена і Солігорському телевізійному каналу за супрацовництво і активне уділ у розвитті спорту у регіоні. В Солигорске очень высокий потенциал и очень хорошая спортивная база, которая развивается из года в год. И самые спортивные люди, конечно же, в Солигорском районе. Поэтому Солигорский район держит марку лучшего и в области, и в стране. И останавливаться на этом не будем. По выніках упартой відовішної боротьби першее место заняла команда ФСК Солігорського району, другое место Уздюшар Солігорського району, третье место Солігорская районная Уздюшар Шахтер. Пераможцы были узнагароджены кубками, медалями и грошовыми призами, что стало годным завершением гэтага спартыўнага свята. Спартакіяда ў Старобіне чарговы раз доказала, што спорт у Солігорскім рэгіёне жывы, развіваецца і аб'ядноўвае людзей, якія вядуць здаровы лад жыцця і імкнуцца да новых дасягненняў.